очі, як смарагди. У тебе такий мужній погляд. Твоя Шарлотка навіть краще, ніж у мами. Я за тобою, як за стіною. А чому посуд не помити? Чого це тут під ліжком? Твої брудні шкарпетки? Навіть не думай сідати за кермо. Ти жодної ями не оминаєш. Не підходь, ти все зіпсуєш. Ти геть нічого не розумієш. Знайома історія, правда ж? Як пронести світле почуття цукерково-букетного періоду крізь роки? Як порозумітися з дітьми? Як створити затишок і гармонію у домі? Про це та інше поговоримо у програмі «Сімейна консультація». Наші вітання радіослухачам у світлої хвилі. Традиційно для цієї години ми зустрічаємося в нашій студії для того, щоб знову і знову порушувати ці питання, промовляти їх, шукати разом відповіді або ключі до відповідей. Чому моя сім'я не така, як інші? Чому в моїй сім'ї сварки? Чому дружина ображається по 3-4 дні? Ми запрошуємо спеціально гостей, які вже пройшли тривалий час, і які не скажуть вам «ось так роби, і так буде добре». Вони зможуть тільки показати на своєму прикладі, як вони це пройшли, і де вони знаходили відповіді на ті питання, що їх турбували того часу. Сьогодні в нас в студії пара, яка разом уже 50 років. Дорогі радіослухачі, це перший раз у нас така пара. Сьогодні в нашій студії Григорій Іван. Доброго дня вам, Григорій Іванович. Надія Данилівна, родина Комендант. Вітаємо вас. І дуже дякуємо за цей візит. На дорогах кажуть там, ух, важко, але ви до нас дісталися. І спостерігала за вами, як ви реагували на заставку, яка у нас звучить. І знаючи, що ви народилися у сім'ях віруючих батьків, хочеться сказати, ну ось воно, нарешті, екземпляр, така сім'я, у якій всього цього не було. Не було сварок, не було, а моя мама краще за тебе готувала, а ти не так шкарпетки переш і так далі. Що ви скажете? У вас такого не було? Порозуміння від початку і ось по сьогоднішній день? Хто візьме зараз перше питання? Ага, переглядуються один на одного. Чоловік нехай говорить. Григорій Іванович. Я думаю, що сказати, що не було чогось, то все було. Але є на все свій час і можливості рішати ці питання. Це життя як довга нива, а на довгій ниві все буває. Звичайно, що коли поженились тільки молоді, треба було приглядуватись один до одного, хто на що більше здібний. Моє бажання було зразу, і це одна із умов була, що я хочу йти в служіння. І моя умова була, і прохання до дружини, щоб підтримувати мене в служінні. І, звичайно, що вона дала згоду на це, і не тільки дала згоду, але підтримувала весь час. Але в житті, як в житті, все буває, як на довгій ниві, все буває. Буває, що сказав щось, не виконав. Десь запізнився, десь пізніше прийшов. Я думаю, що хай дружина розкаже. А можна запитати, скільки на дюші було тоді, коли вона погодилася бути дружиною служителя? Всього 19. 19 років. Наскільки вона була готова і наскільки вона усвідомлювала відповідальність, яка на неї тепер покладена? Знаєте, я хочу сказати, то, що я з християнської родини, але не ходила до церкви зовсім до 10 класу, поки я не скінчила школу. Тому що християни не могли тоді вчитися в вищих чи хоч середніх якихось спеціальних закладах. І я думала, якщо я не буду ходити, то я зможу навчатися. Не сталося так, все рівно не дали мені можливості навчатися. І тому моя зустріч з Богом була не я його знайшла, він мене знайшов. Це зовсім інші відносини з Господом. І тому, коли Григорій мені прийшов і сказав, що він хоче так і так, щоб я стала його. Ні, він зразу сказав, я молився після армії, і Бог мені відкрив, щоб я продовжив служіння тата і діда. Я знала історію його діда. І мене тронуло це. Думаю, він молодий, і він погоджується на таке життя. А потім він сказав, але Бог мені відкрив, я не можу бути холостяком в служінні. Бог мені відкрив твоє обличчя, і ти будеш мені в поміч. Але не про любов, але не про мої очі. Не про мої гарні коси, які мені хлопчики весь час розказував. Він мені зразу сказав, Бог мені відкрив. От я тиждень просила Бога, щоб він мені відкрив, це так чи не так.
чи знову те саме, як молоді люди розказують дівчатам, знаєте. І Господь мені дав відповідь. І я йому чесно сказала. Ми чи зустрілися з ним через тиждень. І я йому сказала. А поверталася додому і просила: Господи, а тепер пошли мені велику любов до цього чоловіка, я з ним іду в життя. Якось у наших інтерактивах, у нас багато є інтерактивних годин, де в ефірі звучать голоси наших радіослухачів. Не служителів, не пастирів, а звичайні люди, які проваджують своє життя. Одна із наших радіослухачок говорить, що я свого часу здивувалася, коли він мені сказав: вибач, але я Бога буду завжди любити більше, аніж тебе. Вам не доставляло прикрості того, що його не цікавили ваші коси, ваші очі глибокі, красиві, ваші форми? Він передусім про Бога думав. Так, не цікавило мене це зовсім. Знаєте чому? Тому що у мене були самі свіжі почуття в відношеннях з Господом. І для мене це було мирило. Ну, хочу вам сказати, я вийшла замуж за простого сільського хлопця. Так. Але в день весілля, ввечері, він взяв мене за руки і каже: поки ми ще так одіти, як молоді і молода, давай пообіцяємо перед Богом, що ми ніколи не ляжемо спати, як між нами буде щось невияснене. Оце вам така проста Божа мудрість в людині, простому хлопчині, який повернувся з армії. Да? І питання, було так чи не було? Да? Можна сказати, ні, між нами не було. Було. Ми зустрічали сонечко вдвох, але на колінах. Все було вирішено. Ну, я не згідний тим, що я не говорив про коси, красиві, про глибокі очі. Це мені теж кинулось очі і глибокі, ну, тобі, глибокі очі. Коса така гарна, так гарно на каблуках, в туфлях, така гарна, ну, стройна цього. Дівчинка. І тоді пішла вже розмова після цього. Григорій Івановичу, для наших хлопців, які зараз моляться, можливо, за своїх майбутніх дружин, які там придивляються, як має бути налаштоване серце і як має звучати молитва, щоб не помилитися у цьому виборі, тому що можна покалічити і свою долю, і долю тієї людини, хто буде поруч? Ну, я думаю, що для цього потрібні деякі умови. Перше, що коли ти дивишся і бачиш, що це нібито для тебе, треба мати якесь переконання, внутрішнє почуття. І в мене це внутрішнє почуття було. І, звичайно, щоб не помилитись, треба молитись. І коли після першої нашої розмови я сказав деякі свої умови, що я хочу служити, я хочу трудитись, і на це була згода з часом, яка зрозуміла була мені, я розумів, що це той шлях, який Господь мені відкриває. І звичайно, що треба внутрішньо ставити умови, навіть як про які не говориш, а сам для себе ставиш їх і бачиш, що Господь відповідає. Тому не всі умови чи не всі побажання можна висказувати спочатку. Деякі побажання, може, я висказував аж через рік чи через деякий час, що от таке було побажання, але воно виконалося. Можна ще отакий момент запитати? Пробачте вже за таке запитання, але що значить, як ви можете описати це внутрішнє почуття? От я можу дивитися на хлопця, мене волосся дибом стає. Ну, я заміжня, все нормально, я образно говорю. Що це за внутрішнє почуття, щоб не помилитися? Перше, що повинен бути внутрішній спокій. Коли ти виразив це бажання перед Господом, і ти отримуєш внутрішній спокій. Потім, звичайно, так чи інакше, ти дивишся на якусь поведінку в тих чи інших питаннях. І коли та поведінка, вона стверджує той твій внутрішній спокій, і коли ти відчуваєш це, воно дає підтвердження, що це якраз те, що потрібно. Дякуємо за ці відповіді. Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго дня тому, хто до нас дозвонився. Ви зараз в ефірі, ми і гостями всієї України у вас слухаємо. Доброго дня, мир Божий всім, сестра Ірина і Григорій Іванович, і його дружина. Я часто слухав, і, шановна пані, була ця передача, коли ваша дружина говорила. Хочу вас запитати таке просте запитання. Скажіть, будь ласка, якщо б вас на даний момент або в молодості вам поставили вам умову вінчатися в іншій конфесії, до якої ви не належите, ваша дружина, ви б на це пішли чи ні? Дякую. Якби, наприклад, Надія Данилівна або ви навідували
різні церкви, от чи погодилися, щоб обвінчалися в інші церкви, там, в церкві чоловіка, в церкві дружини? Ви знаєте, що є питання, які навіть не приходять в голову. Ми були в церкві, ми знали, в якій ми церкві знаходимось, і в той час це мало значення для внутрішнього такого спокою, тому що у нас однакові погляди на служіння, на церкву. А якщо би це абстрактно запитали, так, як, то тоді, звичайно, потрібні досить гарні консультації, душеопікунство з однієї, ще з другої сторони, до того, що чим дати згоду. В нас цього не було необхідності, тому що ми знали, хто ми, звідки ми, і тому для нас не було проблем. Всі питання рішаються тоді, коли є домовленості, коли є навіть з різних конфесій, але якщо консультуються, домовляються, розказують відкрито, щиро, нічого не приховується, всі питання абсолютно перед Богом, і з Богом можна рішити. Чи бажаєте ви щось доповнити до цих слів? Просто згодні? Я згодна з словами, що сказав Григорій, але я завжди говорю і сьогодні говорю, це потрібно вирішити двом, а потім виносити на люди. Тому що ця проблема може бути в житті їхньому. Коли вони, Слово Боже каже, чи підуть вдвоє, не договорившись між собою, да? Якщо вони домовляться, у них не буде питання, чи можна туди, чи туди. У них буде вирішене питання. Тому перш чим узнають всі, вони мають між собою це вирішити. А якщо воно між один одним не вирішено, то і немає резону відвідувати там пастирів, душеопікунів. Так. Так. Дякуємо за відповіді. І ще один телефонний дзвінок. Я доброго дня. Ви зараз в ефірі. Ми вас уважно слухаємо. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Це Марія з Дрогобича. Я хочу привітати вас, Григорій Іванович, Ісус Христа Надя, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хочу привітати з різдвяними святами, хай Бог благословить вас. І хочу вас привітати з подружним життям 50 років. Дуже мені приємно слухати ось цю подію, бо я дуже люблю голос, чую по радіо Григорія Івановича, як він молиться, як він проповідує. І дуже рада вас чути сьогодні на радіо. Я, звичайно, вас не бачила, але Григорій Іванович бачила на фотографії. Багато років мене всі на стіні. Я був головою Союзу, привітав нас світами, то я бачила, так удивлялася його обличчя найбільше. А з сестрицею Надією Дрогобичі, як вона приїжджала тому десь 25 років дім молитви, мала сестринську таку конференцію. Як вона гарно нам розповідала, що це була та нова церква, недавно побудована. Ми всі сестри, майже всі чоловіки були невіруючі. Як вона нам розказувала, як ми повинні жити, як ми повинні з чоловіками відноситися, щоб вони увірували. Це для мене така була наука. Я так плакала, молилася і так дуже хотіла бути подібною на цю сестричку. Думаю, ой, я так хочу бути такою, так служити, так це знати, як вона. Як вона розказувала все нам тестам. І я не можу ніяк забути. І я мусила вам подзвонити і привітати вас. Бо в мене теж були сьогодні проблеми, то він мене не розумів, але ми прожили з ним після 4,5 роки, вже 4-3 роки вже як його нема. Але діти, слава Богу, що мої діти повірували, і вже в моїй сім'ї є Церква Христова, яку ми відвідуємо, і діти мої внуки служать Господу. І це для мене велика підмога. А от я сама з Хмельниччини, і в селі залишилася моя сестра молодша. Вона була вчителька, але вона так приліпилася вже до того, такої домінальної церкви. Вона не може ніяк... Марія, у нас обмежений час, будь ласка, пам'ятайте про це. Можливо, поза ефіром ви можете доповнити або конкретно поставити питання. Дуже дякуємо за питання і дякуємо, що ви знаєте, і будемо молитись про вас.
Григорія Івановича дійсно наші радіослухачі дуже часто можуть почути в ефірі, і ми вам щиро дякуємо за те, що ви не відмовляєте нам, коли ми запрошуємо вас на важливі теми. А от Надію Данилівну уже згадав Василь, по-перше, що чув вас у програмі «Шановна пані», яка щосуботи у нас іде. Колись давно-давно-давно ви записували, і от зараз Марія пригадала вас із жіночої конференції. Ви вже понад 30 років служите жінкам, так? Так. І яка от, якщо взяти от таку галузь, як молитва жінок за невіруючих чоловіків, з усього того розмаїття інформації, молитов, які вже ви народили, які вже видавали як плоди, що найцінніше у цьому? Що має пам'ятати наша радіослухачка, яка молиться за свого невіруючого чоловіка, якщо ми от таку галузьку візьмемо? Ви знаєте, я ніколи не говорю про те, що тільки молитись. Треба читати Слово Господнє і потім молитись. Тому що Господь перше буде нас впорядковувати, нашу душу, а потім і наші прохання будуть впорядковані, і наше духовне життя буде перше наше змінятись. І це буде змінювати чоловіків. Це правда, це істина. Іншого не буває. Якщо Слово Боже не касається нас, а якщо ми тільки умови ставимо Богу, це марне, це до потолка молитва. Але нам треба перше самому в Слові Божому смирятися. І потім правильний буде підхід. Навіть якщо п'є, навіть якщо сьогодні вранці йому на похмілля, хоч йому і важко, і голова болить, але він дивиться щиро в очі, я більше не буду, я тобі клянуся, розвертається, забирає гроші, іде, повертається, вона має смирятися? Я не сказала перед ним, але перед Богом. Перед Богом. Я знаю тисячі таких родин, я їм співчуваю. Можливо, вони десь себе картають, що вони шагнули на таке життя. Неправда. Просто треба перед Богом казати, я хочу спасіння. Тому що Слово Боже каже, що невіруючий чоловік освящається віруючою дружиною. Значить, Бог ставить перші умови нам, а другий шаг для нашого чоловіка. Бачите, мені тяжко говорити, я прожила з доброю людиною 50 років. Але по служінні своєму я знаю ці історії. І вони через моє життя проходили. А от добра людина, Григорій Іванович, були такі моменти, коли він на вас ображався? Не розмовляв із вами? Чи от? Ні, в нас в домі немає цього звичаю. Ми пообіцяли один одному, ми ніколи цього не робимо. В нас немає образ. В нас є розмова вечірня. Якщо сталося щось непорозуміння, коли дітки були менші, ми ложили їх спати, дітки спали, ми сідали вдвох і казали, давай поговоримо. Що сталося? Давай поговоримо. І це найкращий метод – дивитись в очі один одному, говорити, а потім схилятись перед Богом. Тобто от як ви запланували від початку, і так ви намагалися, і так у вас і виходило ось цього притримуватися, не лягати спати, поки є? Так, але цього не можна, уявіть собі, нас двоє розумних зійшлося. Він був в повазі в батьків своїх. Мама сказала, як Гріша скаже добре, значить і продасться, і зробиться все добре. Мої батьки були служителі, і родина жила на Черкащині, а тата перевели в Хмельницьку область працювати. І тому моя мама між дітьми і сім'єю їздила. А я була мамі як права рука. Я знала, як лікувати, бо я ж хотіла бути педіатром, я багато готувалася. Я знала все. А тепер нас двоє зійшлось в один дім. І уявіть собі, я не відчуваю, що я до свого чоловіка говорю так, як до маминих дітей. Такою ж інтонацією, таким же все. І нарешті одного дня він мені сказав, ти така скромна була, чому ти стала така? І я не розуміла. А от єдине, що я знаю, я стояла перед Богом, плакала. Боже, я ж не хотіла замужества, я повірила тобі. Що в мене не виходить? Що не так? І Господь милостиво відповів мені, це не мамині діти, це твій чоловік, а ти йому в поміч. І я казала, Грішенька, допоможи мені. Ти мені маєш допомогти, як тобі допомогти? Як я буду щось неправильно робити, ти скажи, Надя. Зразу було добре, тиждень. Він, Надя, чому ти Надя? Мені вже 20-й рік, я Надя. Та ти ж сама просила, і тут я згадую. І знову вибачаюся, і знову обняли друг друга, і Господи, поможи нам, бо ми хочемо жити гарно. Треба розуміти, що не всі питання можна рішити зразу, одним там, одною годиною. Що часом треба взяти часу трошки, треба обдумати, зупинитись,
ще раз повернутися в думках, пройти про ту чи іншу ситуацію, і всі питання вирішуються. Не одноразово, не зразу, але вирішуються всі питання. В цьому ми переконалися. Так. Дуже дякуємо, що ви ось цю річ помітили і озвучили її. Дорогі радіослухачі, це прямий ефір. Зараз з нами ось в цій темі, в сімейній темі, родина-комендант Григорій Іванович, Надія Данилівна, і ми маємо зараз телефонний дзвінок. Доброго дня, ви зараз в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. У мене таке питання. Ви знаєте, у мене віруючий онук зустрічається з невіруючою дівчинкою. І, ну, не знаю, чи то просто тільки молитися, чи то його просити, йому говорити щось. Угу. Як вас звати? Кажіть. Як вас звати? Люба. Любове. Дякуємо вам за запитання. У вас є досвід уже в цьому? Я маю на увазі взагалі от одруження, уже ж були у вас уже внуки. А чи були от такі ситуації, коли син, донька підходить, тату, мамо, подобається, ось він. Правда, що до церкви ще не ходить, але це ще. Я своїм життям покажу. Я думаю, що всі питання можна рішити. І таке питання. Треба подивитися глибше в душу тієї чи іншої людини, чи то поверхневе, тільки таке бажання ось, чи воно має якийсь фундамент. І коли розкрити людині, навіть у цьому онуку, розкрити майбутнє, так показати, якщо... Угу. Надія Данилівна, ви допоможіть поки що з цією відповіддю? Да. Єдине, що не можна нікого насилувати, і треба його зрозуміти, внука. Якщо це бабуся, я вже два рази прабабуся, я вже можу говорити, бо мої внуки відкривались мені перше, чим своїм батькам. Вау. Так. Як цього досягти? Я запишу собі цього питання, щоб ми його обов'язково торкнулись. Так. Але я не знаю, чому говорить про це бабуся, але не батьки, є ж батьки. Я не знаю, які в них спілкування, і чи вони єдині з дитиною, чи тільки вони почнуть говорити тоді, коли не так складається життя, як вони це бачать. А от бабуся – це клад, це людина, яка може говорити з Богом. І все говорити Богу, не внукові. Внукові тільки тоді, коли внук запитає. Повірте мені, я бабусі багато щасливіша, чим навіть була коханою жінкою. Вау! О, Григорій Іванович здивувався. Зреагував. Так, ви хотіли би доповнити? Так, телефонний дзвінок перебив вашу думку. Я хочу сказати, що питання треба глибше вивчити, познайомитись. Не треба спішити, не треба оцінювати з перших же там поглядів. І дійсно, що треба настільки війти в душу внука, щоб він відкрився, чому він хоче. Ну, є тут багато нюансів. Можливо, такі дівчинки твої. Да. Але я думаю, що при бесіді, при розмовах, не просто зразу в категоричних рішеннях, ось так чи не так, а при розмовах можна знайти спільну згоду і правильне рішення. Це питання, що і та сторона буде задоволена і зрозуміла. Коли наша донечка була вже така, що її хлопці почали пропонувати, і один із хлопчин, він був спортсмен, і я побачила, що вона в захваті. Він високий, накачаний хлопчина, все. І він уже з нею почав говорити серйозно. І вона мені каже. І я її єдине запитала. Сьогодні закінчується весілля. Ти бачиш своє життя завтра? Після гарної казки, після гарного всього. І це стало для неї розумом, а потім її відповіддю, що вона до такого життя не готова. Є на чим задуматися. А ми маємо ще телефонний дзвінок, якщо дочекався наш радіодозвонювач. Доброго дня, ми вас уважно слухаємо. Доброго Божого дня. Мене звати Оля, я телефоную з Пустомичу на Львівщині. Я хочу привітати дорогих гостей з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Я була на всіх конференціях, які проводила сестра Надя. Я багато чого почерпнула з їхніх конференцій. Я дуже рада і дуже Богу дякую за вас. І
Дякую, що ви є в нас, і нехай Господь завжди благословляє вас. На все добре. Дякую. Дякую. Бачите, який чудовий ефір. Ви чуєте про плоди. Колись посіяли, давно, 20 років тому, а ось через скільки часу ви чуєте про плоди. Добре. Продовжуємо. Дорогі радіослухачі, і ще раз нагадаю, що сьогодні в нашій студії подружжя, яке 50 років разом. Це подружжя комендантів, можна так сказати, так. Григорій Іванович, Надія Данилівна. Ми зараз у прямому ефірі. У вас є шанс поставити цій сім'ї питання, що вас цікавить. У них вже є діти, внуки, правнуки, вони багато чого пройшли і своїм життєвим досвідом можуть показати і вам, вказати в напрямку, де можна шукати відповідь на ваше питання. Я нагадаю, телефони нашої студії 280 0305, код Києва 044 і 067 123 7575. Не можете порадитися з ближніми? Не знаєте, як вирішити сімейне питання? Наболіло? Зателефонуйте до нашої студії, щоб знайти відповіді. Наші телефони 044 280 03 05 або 067 123 75 75. Експерти програми «Сімейна консультація» спробують вам допомогти. Ну, коли ми говоримо слово «експерти», краще, от ближче до душі використати слово «такі самі ж люди, які проходять цей шлях». А ми повертаємося до нашої програми, маємо телефонний дзвінок. Алла із нами на зв'язку. Алло, Анно, доброго дня. Не розчула, може я позвоню? Доброго дня. Вітаємо вас. У мене таке питання. От сестра задавала питання, сказала, що в неї внук зустрічається з невіруючою дівчиною. У мене така була ситуація. У мене син був віруючий, зустрічався з невіруючою дівчиною. Вони поженилися. В церкві була розмова, я просила, щоб їх обвінчали. В результаті він не захотів з нею розставатися, вони поженилися. У них зараз четверо чудових діточок, але його за місяць часу після цього вилучили з церкви. Він образився, і до сьогоднішнього дня він не хоче ходити. Як поступати в такій ситуації? Я думаю, що ця образа безпідставна, тому що вилучення – це не значить відмовляються від людини. Це просто одна із форм зауваження такого, що ось вилучили. Але якби він через місяць прийшов і сказав, ми гарно живемо, на це добре, його з задоволенням прийняли. Тому тут треба звернути особисто цій людині, звернути на свій внутрішній стан. І ця обіда, якщо він не збавиться цієї обіди, вона буде мішати на все життя. Так що треба йти в церкву, попросити прощення і радісно жити далі. Дякуємо за відповіді. І ще у нас є запитання. Яким має бути вплив батьків на молоду сім'ю? Допомогти, підказати, застерегти, не втручаючись, який має бути вплив батьків на молоду сім'ю? Ох, як ви? Батьки. Як ви своїм підказуєте? Ну, перше, не мішати. Що значить не мішати? Що значить мішати? О. Значить, кажуть, що покине чоловік батька і матір і приліпиться до дружини своєї. Коли батьки дуже, особливо мами, часом бувають дуже, знаєте, важко їм залишити сина, треба зрозуміти, що це створюється нова сім'я. Що значить не мішати? Не втручатися в всі дрібниці. Це значить молитись, це значить допомагати, запрошувати в гості, підтримувати, цікавитись їхнім життям, якщо є якісь проблеми. Але не втручатися і не диктувати, от я так жила, чи в мене так було, і у вас так повинно бути. Кожна сім'я – це окремий світ. І в кожній сім'ї може бути щось по-різному. Тому треба ось прислухатись Божого Слова. Залишить – це не значить, що забуде. Шанувати батька і матір треба все життя. Але залишить в цих питаннях, а прилипиться до дружини своєї, і вони будуть одно. Надія Данилівна, у жінок є така спонука в серці, або їхня така риса, коли хочеться підказати, бо мудрості багаж, так хочеться і в тому підказати, і в тому, як має себе мудра дружина поводити, мудра мама, мудра бабуся. Господь навчить. Мене навчив і всіх навчить.
хотілося так само, наші діти поверталися з навчання, ми їм будували дім. Якщо називається, ми будували. Мій чоловік по 280 днів в рік не був вдома. Значить, розуміємо, хто будував. І тому я не відчувала, що я всю, весь центр на мені лежить, так? І коли мій зять приїхав і переробив те, що ми зробили, мене ого, це заділо. Так? І я його запитала, що ти зробив? Але він мудрий був, він мовчав, він нічого мені не сказав. Не хоче говорити, я пішла в свій дім. А стала молитися. І Господь каже, що я дратівник в родині своїх дітей. А коли каже Господь, ви не можете казати, що не так. Я кажу, Господи, поможи мені, я зараз вертаюсь назад. Я знову вернулася і сказала, синок, ти маєш мене просити. Він теж служитель, молодий пастир. І стала перед ним на коліна і сказала, прости мене і помолись. І мої внуки дивились на мене. А мені не було соромно. Я хотіла, щоб вони знали, що і мама, і бабуся теж, яка любить Господа, вміє вибачатися. А після того я казала, Господи, закрий мій ротик на зіпер. Навіть коли буду дуже просити, щоб я подумала сказати чи ні. Звідти приходить мудрість. Я все-таки йду до коріння. Якщо жінка має відношення з Господом, він може навчати її. Це найбільша школа, яка взагалі є. Господня школа. Щоб почути це і прийняти, потрібно бути постійно на зв'язку. На зв'язку, так. Так. Маємо ще телефонний дзвінок. Доброго дня, ви зараз в ефірі, ми вас уважно слухаємо. Доброго Божого дня. Вітаю. Ірина зі Львова. Я попала якраз в цю тему, бо дуже не можу до вас додзвонитися. Я хочу запитати, вони експерти в тому. У мене син не живе не в шлюбі. Іриночко, я вам розказувала, що вона дружина розвелася, і вони зараз знов разом, двоє діток, але вони не в шлюбі. І що, як мені з ними поступити? Він каже, що він дуже любить її, вернувся, перестав пити, живуть все нормально. Ну, шлюбу нема, внучок зі мною, а от внучка, вони на селі живуть. І як я можу молитися за них кожного дня і прошу Господа, бо це воля Божа. Так сталося, що він його повернув туди, але він живе не в шлюбі, він не шлюбний. Допоможіть мені і як мені поступити. Нехай Господь благословить вас. Я поясню, що означає. Я Ірині розповідала, я Ірина, і до нас можуть і вночі зателефонувати, і ведучі, ми разом молимося, тому частково знаю ситуацію. Що робити? Коли? Ну, треба правильно подивитись на питання шлюбу, що мається на увазі, що не в шлюбі. Значить, якщо вони жили, потім розходились, і потім знову зійшлися. Невінчені. Невінчені. Ну, залежно від того, яка в них віра, яке в них відношення до церкви. То це може бути навіть в домашніх умовах. Пастир прийти, служитель прийти, поговорити з ними, помолитись, благословити їх і все. Тому що не завжди шлюб – це церемонія, а шлюб – це саме головне благословіння, щоб було. Так що треба шукати, щоб яких в них відношення. Бачите, в таких питаннях треба от якби знати суть більше, якби бачити їх, поговорити. Щоб разом помолитися. Разом помолитися, благословити їх разом. І все може стати на своє місце, так що тут немає. Тобто їм треба звернутися, знайти церкву, по-перше, якщо не в церкві, знайти церкву, знайти служителя. Служителя, і щоб душу пекуна, щоб поговорив з ними. Так, можливо, вони не знають навіть саму суть, що таке шлюб. Так, і помолитися. А хто над Ревеку і Ісааку, хто, як вони в полі зустрілися, хто звершав шлюб над ними? Треба, це є більш таке вже церковне відношення. А тут саме головне – правильне розуміння один одного і благословення, щоб вони були благословені, щоб більше не розходилися. А як ви ставитеся от до, можливо, воно вже є, ви ж по багатьом церквам служите, не тільки у своїх громадах, чи впроваджується у нас таке сімейне наставництво, коли дорослі і зрілі люди, які вже виховують там правнуків, допомагають своїм дітям, коли вони можуть передавати досвід, вчасно наставити молоду сім'ю, щоб ті не робили помилок. Чи є це у нас, чи впроваджується воно?
Значить, це є в церквах навіть вже таке служіння таке, сімейне наставничество. Є людина, яка може спеціально має дар такий. Є, коли старші люди бачать за кимось, що їм треба допомогти молодим, на чомусь їх наставити. Так що це обов'язково повинно бути, воно і є. Знаєте, коли Ісус і матір були, перше чудо звершилось, то матір каже, що він вам скаже, те робіть. Треба все ж таки відкривати це все, треба про це говорити. Наставництво повинно бути, тому що так було це в всіх сім'ях народу Божого. З перших розділів ми вичитаємо, де Господь каже, що говорить дітям, наставляй їх до дітей. І дочі, і лежачі, і в домі. Да, одна із вже заповідей, коли з 10-ти п'ята заповідь, шануй батька і мать Бога. І ось якраз це може бути в буквальному, це може бути в духовному розумінні теж старших шанувати, і вони можуть дати наставлення. Добре, а якщо ми зараз торкнемося сфери вашої діяльності, можемо радіослухачам, хто ще не в курсі, правда, ми вже в новинах давали цю інформацію, повідомити, що цей рік, той, який ось наближається, 2019-й, стане у нас роком сім'ї, так, за рішенням Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. А що це для України і для сімей загалом означає? Я думаю, що дуже гарне рішення. Цей рік, що ось минає, вже 18-й рік, у нас був рік Слова Божого. Ми читали Слово Боже, Біблію повністю на Софії від початку до кінця. Зараз створюється рукописна Біблія. І це дуже, ми бачимо, великий вплив і великий до нас звертаються студенти, звертаються молоді люди. А коли цей рік, ось 17 грудня, був на засіданні Всеукраїнської ради церковної релігійних організацій оголошений як рік сім'ї, це говорить, що більше уваги звертати. Ми бачимо багато-багато проблем. Проблем в вихованні дітей. І десь уходить те розуміння, що первоначально це починається вдома, в сім'ї. Батьки повинні звертати увагу. Не перекидати відповідальність на школу, там, на дитячий садочок чи на інших, а перше звертати увагу. Тому мами, батьки, звертайте увагу. Рік Божого Слова, це ми будемо чути і в проповідях, в розмовах. Це буде 8 червня буде спеціальна хода в Києві. Це зараз ми про сім'ю говоримо, день сім'ї. Ти сказав рік Божого. Так, я вибачаюсь. Про сім'ю буде спеціальна хода 8 червня цього наступного року буде хода спеціальна. І, звичайно, що будуть звершуватись молитви. І ми віримо, що це та болюча сторона, на яку треба звернути увагу в нашому суспільстві. Григорій Івановичу, а що змінилося? От згадайте, будь ласка, час, коли ваші батьки зустрічалися, одружувалися, не було такого розмаїття побутової техніки. У жінок зараз є все, що треба. Навіть чоловік сам зможе прожити і мультиварки, і посудомийні машини, і так далі. Але жили краще, аніж зараз. Сьогодні фурпери вже розбіглися. Що змінилося? Міняється. Ми живемо в такий час, про який Біблія говорить, що цей час таки буде. Тому дуже важливо, все міняється, тільки Слово Боже не міняється, воно вічне, воно незмінне. І коли сім'я, і коли виховання дітей, все ґрунтується на Божому Слові, тоді буде успіх. А звичайно, що ми бачимо, що багато є зараз можливостей, які сприяють для негативу. Тому треба оберігати дітей, оберігати сім'ї. Ну, і я б хотіла сказати, що батьки – це перший камінь в фундаменті дітей. Якщо стосунки батьків вірні, і діти можуть знати, чи вони говорять, чи вони живуть так. Знаєте, коли було 50 років нам, і не всі наші внуки могли бути з нами, вони нам відео посилали, вітання. І от кожен з них казав, ми дякуємо за те, що ви нам зробили найкраще дитинство. Найкраще дитинство. І це більшої подяки вам не потрібно, розумієте? Тому чомусь батьки починають звертати увагу, коли діти вже роблять не то, що вони хочуть. Але камінь на камінь. Ви знаєте, я своїми внуками
росла так, як вони. Я на колінках стояла, вчила їх розмовляти тільки очки в очки. Вони піднімалися, я піднімалась. Приїхав старший внук і говорить, я кажу, ей, синок, спускайся до моїх очей, я колись дивилась тобі в очі, а ти дуже високо. Тому оці стосунки теплі, знаєте, вони дозволяють дітям, навіть якщо вони десь оступляться, саме те, що закладене, воно буде працювати над ними. Тоді, коли ніхто не буде, ні батьки, ні друзі не будуть працювати, Господь буде їм в пам'яті піднімати, і це для них щось буде особливе. Дякуємо за відповідь. І ще питання йдуть, особисті питання вам. І телефонний дзвінок маємо. Доброго дня, ви зараз в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Доброго дня, це Любов з Дніпропетровської області. Незрячая, которая Ірочка. Я благодарю за ваших гостей и очень прошу сделать, ну, параду, не параду, но у меня внук живет с родителями, которые просто отец антихрист, а дочь шатается в одну сторону и в другую. Вот. И я хочу к Григорию Ивановичу обратиться сейчас, чтобы он благословил. У него начинаются отчетные концерты, а до этого он сильно очень проболел, очень сильно проболел. Вот, благословить его, чтобы он выступил хорошо. Вот. Ну и параду, я только могу одна как-то его привести к Богу. Мне вот еще помогает радио «Светлое» и вся его команда. Вот. Прошу благословения сейчас. Добра любова, мы вас почули. Григорий Иванович, мы молитву звершимо в кінці програми за всіх радіослухачів, ну і за телефонний дзвінок від Любові. Ви побачили ось цю тенденцію? Більше бабусів, бабусі переживають за своїх дітей і відсутність дзвінків щодо самих батьків. Один чоловік позателефонував, то вся жінка. Я тільки хотіла порадити цій жінці. Не можна дітям давати такі імена. Мій зять антихрист. Це не благословіння. Їй треба покаятись, їй треба вибачитись, якщо вона це говорила в очі. Не можна. Навіть коли діти не віруючі, я завжди кажу жінкам, скажіть, поки що вони ще не з Господом. Не можна називати. Для чого ярлики ціпляти дітям? Коротко відповіді. Перше, Люба пише, сестричко Надю, скажіть, будь ласка, як ви пережили час, коли чоловіка дуже часто не було вдома? Як ви не були з'єднані жалістю? Ми сьогодні цю тему розбирали на інтерактиві. Так, про жалість ми сьогодні говорили. Вимітати її геть із хати, із серця, жалість до себе. А от як ви? Опять та сама відповідь. Якщо не Господь на першому плані в житті нашому, ми починаємо ставити себе. І потім оплакувати. Знаєте, це концерт на скрипку з одною струною. Абсолютно. Коли ти говориш з Господом і не розумієш, мені теж було важко. Чому не важко? Діти хворіли, мій чоловік не був вдома. Наші донечці поставили навіть такий страшний діагноз, як лейкемія, а його не було вдома. Мені було важко. Але я говорила Господу, він не десь, він не заробляє гроші, щоб ми гарно жили. Я на це погодилась. Замін того, що ти прийдеш в мою родину і заміниш це все. І Господь це робив. Чому жаліти? Що жаліти? Знаєте, є таке російське слово самосіїдання. Не потрібно. У мене його не було в житті. Дякую Богу. І останнє запитання до Григорія Івановича. Це ця ж радіослухачка, вона одне питання вам презентувала, а друге вам. Чи не шкодуєте ви через те, що так багато часу було відведено на служіння, а не на виховання дітей? Я дякую, що дружина в цьому питанні мене підтримала і заміняла мене. І в кінцевому рахунку ми бачимо, що воно вийшло на добре. Тому що в мене було бажання вчитись, служити, і Господь благословив. А дружина займалася сім'єю більше. Але в той же час ми підтримували один одного, благословляли один одного. І тому я абсолютно не жалію, тому що я бачу, що результати, що вона краще вплинула на них, чи, можливо, я б вплинув. Так що я не жалію. Ні, я хочу тільки додати. Знаєте, що навіть коли немає дома тата, але мама може тримати тата авторитет. І діти, воно передається від дітей до внуків.
Навіть коли я колись своєму внуку в одному сказала, як не буде дідуся, тоді я в домі хазяїн. І ти можеш мене приходити просити. А він сів на крісло, ножку перекинув на ножку і каже, ох, ти розмечталась, навіть якщо він в Америці, він все одно головніший в домі. Тому від нас залежить, що ми хочемо бачити, а Бог нам допомагає. Перед молитвою 2-3 слова побажання. На що ви хочете звернути увагу радіослухачів? От у вас колосальний досвід, у вас багато років прожитих разом. Є теми, які ви не раз порушували, ви серед чоловіків, ви серед жінок. На що хочете звернути увагу наших радіослухачів? Я би хотіла кожній жінці сказати, якщо її стосунки з Господом близькі, теплі, в неї буде зовсім мало питань до людей. Тому вибудовуйте ці відношення. А відношення вибудовується через Слово Боже і через молитву. Господь дає відповідь. Дякуємо. А я би сказав, що ніколи не треба спішити, а треба 7 раз відміряти, а раз відрізати. Треба продумувати, продумувати, ще раз повертатися. І тоді всі питання рішаються. І на колінах закінчувати. І на колінах закінчувати. Не спішити в виводах, а приймати рішення обдумано. Григорій Івановичу, молитва, будь ласка, за всі сім'ї, за внуків, за дітей, за чоловіків, дружин. Отець наш Небесний, ми так раді, що ми можемо до Тебе звертатися, як до Отця Небесного. І ми дякуємо Тобі, що Ти той, хто створив сім'ю, і Ти звертаєш увагу на неї. Цей рік в нас як рік сім'ї, але те, щоб це був не тільки рік, а кожний день, кожна хвилина, Господи, щоб батьки звертали увагу на своїх дітей. Ми молимося за цих бабусь, які так спілкуються за своїх внуків, ті, котрі мають особливі пережиття, труднощі, бачать не злагоду, Господи, але Ти всьому господар, Ти можеш допомогти. Тому дай більше і більше віри, надії і звертатись до Тебе. Для Тебе немає нічого неможливого. Покладати надію на Тебе і з цією надією йти вперед. Ти благословляв, Ти благословляєш і будеш благословляти наш край і далі, і наших сестер, братів, які телефонували, які слухали. Я вірю, що коли вони більше будуть звертатись до Тебе, Господи, і не буде просто рік Божого Слова, а кожний день буде Божого Слова. Рік сім'ї, а кожний день рік сім'ї. Тоді буде благословення. В ім'я Ісуса Христа ми зійдемо до Тебе. Подякую, наш вічний Бог. Амінь. Амінь. Григорію Івановичу, Надія Данилівна, я не озвучила жодного питання, яке приготувала особисто до вас. Сподіваюсь, маю таку надію, що Бог дарує нам іще зустрічі окремо з вами, коли ми можемо по поличках підняти іще важливі теми для нас. Добре? Добре. Дуже дякуємо за візит. Добре. Божих гараздів. Дякую. Не можете порадитися з ближніми? Не знаєте, як вирішити сімейне питання? Наболіло? Зателефонуйте до нашої студії, щоб знайти відповіді. Наші телефони 044-280-03-05 або 067-123-75-75. Експерти програми «Сімейна консультація» спробують вам допомогти.